новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 6 дітей. З них 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 650 грам, найменша – 1 кг 950 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому трапилась одна дорожньо-транспортна пригода з травмованим. Справою займається слідчий. На службу 102 надійшло 75 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалось порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 55 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні Хмельницький міськрайонний суд продовжить розгляд справи екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася у ніч з 29 на 30 травня 2018 року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло двоє людей, четверо травмувались. Експертиза показала, за кермом Роман Миколаєв був у нетверезому стані. Підозрюваному експосадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Міжнародний фестиваль-конкурс народної хореографії імені Володимира Глушенкова триває у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління культури та туризму міської ради Артем Ромасюков. За його словами, протягом 4 днів на гостей та глядачів очікує фестиваль культур – Польщі, Литви, Туреччини, Вірменії, Грузії, Чилі та України. Також вечірки «Просто неба», фестивальна хода та гала-концерт. Завершить фестиваль танцювальний перформанс, який відбудеться 16 червня. Команда Хмельницької області зайняла друге командне місце у відкритому всеукраїнському турнірі з олімпійського тхеквондо «Південна Пальміра», які відбулись в Одесі. У змаганнях взяли участь 540 спортсменів. Це 40 команд зі всіх регіонів України, а також з Румунії, Латвії, Литви, Молдови та Грузії, розповідає президент Кам'янець-Подільської міської федерації тхеквондо і хапкідо Сергій Чайка. В Одесі відбувся всеукраїнський відкритий турнір по тхеквондо ВТФ «Південна Пальміра». В змаганнях прийняли участь 540 спортсменів зі всіх регіонів України і, крім того, з Румунії, Молдови, Латвії, Литви і Грузії. Змагання ці рейтингові по цьому рейтингу вистраюються зміни до складу, до рейтингу збірної національної України серед кадетів і юніорів. Спортсмени Хмельницького обласного центру фізично-виховно-учнівської молоді посіли на цьому змаганні друге командне місце. Ми вибороли 7 золотих медалей, багато срібла та бронзи. Змагання пройшли на високому рівні, змагання проходили на електронній системі Ген-2, це електронна система суддійства. За словами Сергія Чайки, зараз спортсмени готуватимуться до чемпіонату світу, який відбудеться в Узбекистані в місті Ташкент. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!